і зображення, ви бачите презентацію, то будемо починати. Сьогодні ми говоримо про відповідальність за корупційне правопорушення. Знов-таки, як ви знаєте, то в жовтні минулого року було проголосовано, прийнято антикорупційний пакет законів, який складався з 5 законів, зараз там деякі щодо прозорості було додано, з початку цього року закону було ще прийнято. Але в цьому основному пакеті від жовтня було декілька законів базових, це про Національне антикорупційне бюро, це закон про запобігання корупції, який з 26 квітня повністю вступить в силу і прийде на заміну закону про засади запобігання протидії корупції. Ну і відповідно в цих двох законах були такі перехідні прикінцеві положення, які змінили і по-новому виписали питання відповідальності, як кримінальної, так і адміністративної. І дисциплінарної в тому числі передбачили деякі нові нюанси. І якраз цій темі присвячено сьогоднішній вебінар, яким чином це правове поле щодо відповідальності виглядає на сьогодні, що прописали в Кримінальному кодексі, що буде прописано, набере чинності з кінця квітня в Кодексі України про адміністративні правопорушення, яким чином передбачили відшкодування шкоди в порядку цивільного судочинства, ну і яка дисциплінарна відповідальність існує або буде існувати найближчим часом по відношенню до осіб, які вчиняють корупційні правопорушення. Ну і базовим таким визначенням в цьому питанні є, звісно, сама дефініція, що таке корупційне правопорушення, що вважається за новим законодавством корупційним правопорушенням. І зараз ми, коли до цього перейдемо визначення, знов-таки я хочу наголосити щодо формату нашого спілкування. Якщо у вас виникатимуть питання по ходу презентації, будь ласка, задавайте відразу їх в чаті і будемо їх проговорювати, якщо у вас, як то кажуть, по ходу виникають такі питання. Отже, визначення, що таке корупційне правопорушення. Це стаття 1 Закону України про запобігання корупції. Це новий закон, який ось буквально через місяць прийде на заміну закону про засади запобігання і протидії корупції. Дуже схожі назви, схожі там, тобто 70% це фактично за основу було взято цей закон, який чинний на сьогодні. Але багато нового в цьому законі про запобігання корупції. Але окремо про цей закон буде говорити Людмила Опришка 24 березня у вівторок. Суто по цьому закону, яка його структура, які обмеження, там, які механізми він передбачає. Я на сьогодні скажу тільки про те, проговоримо, побачимо, що таке корупційне правопорушення з цього закону, який, наголошую, набере чинності 26 квітня. Практично, можна сказати, через місяць. Отже, за цим законом корупційне правопорушення – це діяння, що містить ознаки корупції, вчинене особою, зазначеною в частині 1 статті 3 цього закону, за яке законом встановлено кримінальну, дисциплінарну та або цивільно-правову відповідальність. Отже, якщо розбити на окремі складові це визначення, ми бачимо, що це діяння. Діяння – це таке юридичне хитре слово, яке в собі об'єднує дію або бездіяльність. Тобто, якщо ви десь побачите таке слово, як діяння, це означає те, що будь-який там злочин або адміністративне правопорушення, ну і в тому числі ми зараз бачимо корупційне, може бути вчинене як шляхом дії, так і шляхом бездіяльності. Це абсолютно логічно, тому що дуже часто посадовці беруть хабарі або іншу неправомірну вигоду саме за те, що вони нічого не роблять. Особливо це актуально для правоохоронних і контролюючих органів, тобто коли вони закривають очі і не бачать якихось очевидних порушень. Да? Перед тим взявши якусь неправомірну вигоду. І таким чином вчинюють злочин або корупційне правопорушення саме шляхом бездіяльності. Отже, діяння, яке містить ознаки корупції. Ознаки корупції ми зараз побачимо ще визначення, що таке корупція за новим законодавством. І побачимо, наскільки воно, в принципі, на сьогодні вже нарешті всеохоплююче. І дуже важко зараз знайти шпаринку якусь, для того, щоб уникати відповідальності і уникати відвертих корупційних якихось проявів, ну і говорити, що вони не корупційні, тому що вони не охоплюються визначенням. На сьогодні визначення корупції і ці ознаки, які ми зараз теж побачимо, вони, в принципі, відповідають міжнародним стандартам, і вони говорять про те, що корупція може бути практично на всіх рівнях. На рівні там фізична особа, держава,
всередині державних інституцій, а в юридичних особах комерційного характеру, тобто в приватних, в організаційно-правових формах, таких як товариство з обмеженою відповідальністю, приватне акціонерне товариство. Тобто в будь-якій юридичній особі так само може бути корупція. Ну і зрозуміло, що корупція може бути у взаємодії між комерційним сектором, приватним, да, і державним. І на сьогодні всі ці речі охоплюються визначенням корупції. Вчинене спеціальною особою, да, дія містить ознаки корупції, яке вчинене спеціальною особою, перелік яких визначено законом. Я не буду зараз зупинятись на цьому переліку осіб, але він запозичений з чинного закону практично про засади запобігання протидії корупції, і достатньо широкий перелік цих осіб. Там всі посадові особи державної влади, всі посадові особи місцевого самоврядування, органів місцевого самоврядування. Там військові, там прокурори, там СБУ, там антимонопольний комітет, Центральна виборча комісія. Тобто дуже величезний перелік цих осіб, які відповідно до антикорупційного закону можуть вчиняти корупційні правопорушення. В тому числі там керівники державних підприємств, керівники комунальних підприємств і будь-яких інших, тобто посадові особи будь-яких юридичних осіб публічного права так само. Є в цьому переліку осіб, які є в частині 1 статті 3 закону про запобігання корупції. Проте детально про цей перелік осіб буде говорити Людмила Опришко у вівторок, я не буду на їх хліб забирати. І тому переходимо до четвертої ознаки, це визначена законодавством відповідальність. От саме про відповідальність ми сьогодні будемо говорити практично там увесь час. Тобто така структура, що це вчиняється шляхом дії або бездіяльності, містить ознаки корупції, вчинене це діяння спеціальною особою, яка має бути в законі про запобігання корупції. Ну і відповідно має бути передбачена відповідальність в Кримінальному кодексі, в Кодексі України про адмінправопорушення або в іншому нормативно-правовому акті, да, в тому числі дисциплінарна відповідальність. Чому відповідальність така важлива ознака? Тому що якщо ми розуміємо, що це корупція, да, що це підпадає і містить ознаки корупції, проте немає цьому відповідної кваліфікації, не дано в Кримінальному кодексі або в Кодексі про адмінправопорушення, то відповідно ми будемо матимемо розрив такий певний. Коли ми розуміємо, що це корупційне діяння, проте без відповідної статті в КУПАП або в Кримінальному кодексі, зрозуміло, що притягати до відповідальності буде неможливо будь-яку особу. Проте, як я вже казав, що на сьогодні дуже важко знайти шпаринки для того, щоб ухилятися від відповідальності за вчинення корупційних правопорушень і корупційних злочинів. Але ми побачимо, що деякі кримінальні, навіть статті Кримінального кодексу містять такі дуже формальні санкції, да, у вигляді дуже таких малих штрафів. І в поєднанні з тим, що немає автоматичного звільнення, як то кажуть, да, автоматичного звільнення у вигляді, ну, як дисциплінарної відповідальності, то можна говорити, що в певних випадках залишили такі можливості сплачувати санкції за статтями адмінкодексу, за статтями Кримінального кодексу і при цьому залишатись на своїх посадах і продовжувати діяльність. Ну, але якраз ми це все сьогодні зараз будемо проговорювати. Що таке корупція відповідно до закону, який набере чинності в квітні цього року, через місяць, це знов-таки стаття 1 закону України про запобігання корупції. Бачите, що яке всеохоплююче визначення. Я спеціально різними кольорами повиділяв цю таку громістку конструкцію, щоб було зрозуміло ці логічні частини її окремі. Бачите, перша частина, що таке корупція? Це використання особою, зазначеною в частині 1 статті 3. Це знов-таки цей величезний перелік, про який я трохи казав. Використання такими особами, наданих їй службових повноважень чи пов'язаних з ними можливостей. Знов-таки, ви бачите, безпосередньо своїх повноважень або навіть можливостей, які пов'язані з цими повноваженнями. Тобто, коли я, ну це стосується в першу чергу великих посад, да, коли вони просто за своєю посадою, за висотою свого кабінету можуть тиснути на нижчастоящих посадових осіб, давати якісь усні вказівки за телефонами і так далі. Тобто це якраз мова йде про такі випадки, коли я зловживаю не суто своїми службовими повноваженнями, а я і використовую пов'язані з цим можливості для того, щоб вчиняти якісь протиправні дії. Отже, використання такими особами службових повноважень чи пов'язаних з ними можливостей з метою одержання неправомірної вигоди. Я тут не наводив в цій презентації, що таке неправомірна вигода, визначення.
Це визначення, яке прийшло еволюційним шляхом на заміну, в тому числі, хабару. Якщо у нас раніше була стаття в Кримінальному кодексі за отримання дачу хабара, то на сьогодні ця стаття виглядає, ми її теж побачимо, це 368, це дача або отримання неправомірної вигоди. В чому перевага цього визначення перед хабарем? Тому що хабар – це були виключно грошові кошти, і вони в таких випадках, це і склад злочину Кримінального кодексу, і визначення в антикорупційному законодавстві не охоплювали безліч інших форм корупції, які існували, існують і є на сьогоднішній час. Мова йде про те, коли передається майно в якості хабара фактично, коли передається земельні ділянки або навіть майнові права. Це можуть бути акції, це може бути фактично на сьогодні цивілізаційні, це рівень цивілізації, інформаційні ера і так далі, дозволяє знаходити безліч форм матеріального заохочення однієї особи іншою. Відповідно, визначення неправомірна вигода, вона охоплює будь-яку фактично матеріальну винагороду або вигоду, яку може отримати така посадова особа за виконання проти інтересів державної служби своїх повноважень. І все це, як я казав, все це охоплюється визначенням неправомірна вигода. Вона теж є в законі про запобігання корупції. Кому буде цікаво, можете відкрити закон, подивитися, можете зареєструватись на вебінар у вівторок. І Людмила Пришка вам про це більш детально розкаже і покаже. Отже, перша частина, коли така посадова особа, або будь-яка особа, яка є в цій частині першої статті 3, використовує свої службові повноваження або пов'язані з ними можливості з метою одержання такої будь-якої матеріальної, скажімо так, вигоди, неправомірної вигоди. Друга частина визначення корупції або прийняття такої вигоди чи прийняття обіцянки, пропозиції такої вигоди для себе чи інших осіб або, відповідно, обіцянка, пропозиція. Бачите, знов-таки достатньо широка конструкція, яка знов-таки охоплює безліч випадків. Тобто одна справа, коли я використовую свою посаду, інша справа, коли я приймаю таку вигоду, чи приймаю таку навіть обіцянку або пропозицію такої неправомірної вигоди, це вже буде корупція. І, скажімо так, закінчене корупційне правопорушення, а якщо говорити про кримінальний кодекс, закінчений злочин. Коли ми, умовно кажучи, домовились, І я сказав, що тобто прийшла якийсь підприємець, запропонував мені якусь дуже таку вигодну схему, я сказав, добре, з цього моменту все, я вчинив корупційне правопорушення, тому що я прийняв таку обіцянку або пропозицію неправомірної вигоди, і відповідно я вже, можна говорити, вчинив корупційне правопорушення. Більше того, ви бачите, що дуже добре формулювання для себе чи інших осіб. Тому що дуже часто траплялось і трапляється досі, коли таку неправомірну вигоду отримую я не на свою користь безпосередньо, а отримую квартиру, наприклад, мої родичі, моя мама, моя донька, мій двоюродний брат і так далі. Тобто, і таке формулювання охоплює будь-яких інших осіб, навіть не споріднених сімейними зв'язками або кровними узами, як то кажуть. Відповідно, як я казав, що визначення корупції на сьогодні є достатньо широким і дуже важко пробігти повз нього от з такими формулюваннями, які охоплюють практично всі суспільні відносини і ці такі негативні речі, які відбуваються, і всі схеми. Третя складова – чи надання неправомірної вигоди. Ви бачите, що як використання, як прийняття вигоди, так і надання неправомірної вигоди. Тобто всі можливі форми і етапи в цих схемах окремо по окремих частинах вони вважаються і визнаються корупційними. Тобто надання неправомірної вигоди особі, зазначеній в частині першій. Тобто корупціонер, скажімо так, не тільки той, хто бере хабар або іншу неправомірну вигоду, не тільки той, хто використовує свої службові повноваження, а й та особа, яка надає. І вона так само підлягає і має бути притягнена до відповідальності, так і той посадовець або інша особа з повноваженнями, або директор комерційної структури, який використовує свої посадові обов'язки всупереч інтересам служби або цієї юридичної особи. Тобто, як використання повноважень, як прийняття обіцянки, пропозиції або неправомірної вигоди, так і надання неправомірної вигоди будь-якій особі, яка є в частині 1 статті 3,
вважається корупцією, і відповідно особа, яка це вчиняє, вчиняє корупційне правопорушення. Або на її вимогу іншим фізичним чи юридичним особам. Да? Тобто ви хабар можете або на правомірну вигоду можете надавати посадовій особі, або будь-якій іншій юридичній чи фізичній особі, якій посадова особа може вказувати і казати, да, малювати там триступеневу цю схему, що ти там уложиш на депозит, цей депозит хтось там приходить, Іван Сідоров, і забирає через якийсь час і так далі. Тобто які на сьогодні існують ці всі схеми. Тобто я як чиновник, да, можу там намагатись перестрахуватись від відповідальності і от такі декілька рівневі схеми вибудовувати, проте незалежно від рівнів і кількості елементів в цій схемі, все одно ви бачите, що визначення корупції їх всі охоплює. Тому що незалежно від того, скільки буде там посередників, передавачів і так далі, все одно, якщо я отримую неправомірну вигоду, і я кажу, що там треба комусь покласти на рахунок, покласти на депозит, надати акції, передати, подарувати майно абсолютно сторонній особі, все одно така вказівка, таке надання вважається корупцією і корупційним правопорушенням. Ось такі ознаки корупції містить на сьогодні закон про запобігання корупції. Корупційні злочини. Переходимо безпосередньо до відповідальності, яка є на сьогодні. Щодо саме Кримінального кодексу хотів два слова сказати. Це новий термін. Раніше ми умовно відносили певні злочини до корупційних. Ну, той самий хабар, або потім неправомірну вигоду. Ну, тому що за суттю вони, ну, так, да, за суб'єктами посадові особи, за характером, тобто ти береш гроші для того, щоб там неправомірно використати свої повноваження. І відповідно це підпадало під визначення корупції, проте в самому Кримінальному кодексі не було визначення корупційні злочини, не було такого формулювання. Це формулювання ввів закон про Національне антикорупційне бюро в своїх перехідних положеннях. От в цьому законі, який був одним з законів в цьому антикорупційному пакеті від 14 жовтня минулого року, в перехідних положеннях була норма про те, що статтю 45 Кримінального кодексу треба зробити до цієї статті таку примітку. І в примітках з'являється термін «корупційні злочини» і перелік статей Кримінального кодексу, які відносяться до корупційних злочинів. Відповідно, на сьогодні журналісти ЗМІ можуть більш впевнено робити оцінки і говорити про те, що певна особа є корупціонером або підозрюється в здійсненні корупційного злочину, або переслідується, да, там порушено кримінальне, тобто порушено кримінальне провадження, знаходиться справа вже в суді саме за корупційні злочини. Тому що з'явився такий термін, це на сьогодні юридичне визначення. Ці зміни, які вніс закон про Національне антикорупційне бюро в частині Кримінального кодексу, вже набули чинності, і ці склади, які ми зараз будемо дивитись, абсолютно спокійно, ви можете зайти на сайт Верховної Ради, відкрити Кримінальний кодекс, там всі ці статті вже є. І ця примітка в статтю 45 так само є, щодо того, що ці злочини, склади злочинів, ці статті саме відносяться до корупційних. Зараз ми побачимо, які це корупційні злочини. Ну, це я вже це, в принципі, проговорив, бачите, це таким чином виглядає примітка до статті 45 Кримінального кодексу. Що ще важливо знати про кримінальну відповідальність і про корупційні злочини? Єдиним джерелом кримінальної відповідальності, порядку притягнення до кримінальної відповідальності мається на увазі визначення, що таке є злочин, визначення покарання і все інше, тобто єдиним джерелом кримінального права є виключно Кримінальний кодекс. Це треба розуміти, тому що в будь-яких жодних інших нормативно-правових актах не може встановлюватись злочинність того чи іншого діяння. Злочини, порядок визначення злочинів, склад злочинів, особи, які там по певних статтях притягаються, все це тільки і виключно в Кримінальному кодексі. Це така особливість кримінального права і притягнення до кримінальної відповідальності, тому що є одне єдине джерело, тільки Кримінальний кодекс України. Отже, 45 статтю було додано примітку. Корупційними злочинами відповідно до цього кодексу вважаються злочини, передбаченими частиною 2 статті 191, там 2, 262, 2, 308, частиною 2 статті 312, 2 статті 313,
частина 2 статті 320, перша 357, частина 2 410, і там далі службові злочини, бачите, 354, 64 повністю, там 64.1, 365.2, 368, 9 і 370. От перші ці в переліку, ви бачите, частина 2, частина 2, частина 2. Чому таким чином? Частина 2, частина 2. Тому що, наприклад, 191 стаття Кримінального кодексу передбачає відповідальність за привласнення там майна, протиправне привласнення майна. Але частина 2, це так звана кваліфікуюча вже частина, говорить про ті випадки, коли такий злочин вчиняється посадовою особою. Тобто, якщо я, як фізична особа, да, віджав у когось на вулиці мобілу або там гроші і так далі, ну, або заволодів протиправне майно, в принципі, це може бути більш такі, не такі очевидні схеми, да, не грабіжницькі, тому що це інший склад злочину. Ну, тобто, якщо я, як фізична особа, без посадових якихось повноважень, протиправно заволодів майном іншої особи, то я йду по частині першої, зрозуміло, що це не корупція. Ну, це така побутовий рівень, да, рівень простих фізичних осіб. Проте, якщо нотаріус або інша посадова особа за її участі відбувається протиправне заволодіння майном, то це вже корупція і відповідно до Кримінального кодексу вважається корупцією, корупційним злочином. І ви бачите, ось цей перелік перших статей, частина 2, частина 2, частина 2, це якраз мова йде про те, що це окремі склади злочинів, але корупційними вони стають в частинах других тоді, коли їх вчиняє саме посадова або службова особа. Тобто це, ну, так, дуже просто для сприйняття і розуміння того, чому саме частина 2, частина 2, частина 2. Ну і потім повністю охоплюються корупційними, визнаються корупційними злочинами. Це там і отримання неправомірної вигоди, зловживання службовим перевищення становищем. І зараз ми якраз більш детально про ці статті поговоримо. І я більш детально зупинюсь на цікавих статтях, які концептуально нові. Це саме мова йде про те, що визначення корупції і саме в частині відповідальності було поширено на вже такі суто комерційні стосунки. Тобто злочинцями будуть вважатись не тільки ті особи, які безпосередньо працюють в кабінетах, а й посадові особи юридичних осіб, будь-яких, якщо вони отримують неправомірну вигоду. Так само нотаріуси, адвокати, арбітражні керуючі, інші особи, які надають так звані публічні послуги. Тобто на сьогодні у нас все ж таки законодавство антикорупційне еволюціонує, і перелік відповідальності теж значно розширився. Розширився в порівнянні навіть, якщо взяти часовий проміжок там 5 років, значно розширився перелік відповідальності і охоплення цих випадків корупційних і, ну, і можливості відповідно притягати до відповідальності за корупційні якісь правопорушення. Закон 1698, який ви бачите тут на слайді, це якраз цей закон про Національне антикорупційне бюро, це його номер. І саме цим законом, як я вже казав, було внесено зміни і визначено перелік корупційних злочинів. Безпосередньо зараз переходимо до цих складів злочинів, статей відповідних. Юристи так кажуть, склад злочину, склад злочину. Склад злочину – це фактично означає окрема стаття Кримінального кодексу, яка містить перелік ознак, при наявності яких можна говорити, що там особа вчинила цей злочин, передбачений цією статтею. Отже, ці склади, які прості, в принципі, я не буду на них багато зупинятись, вони давно існували в Кримінальному кодексі, і там якихось особливостей немає. Тільки крім того, що якщо ці злочини вчиняються посадовими або службовими особами, то на сьогодні вони вважаються корупційними злочинами. Отже, стаття 191. Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Да? І саме частина друга, як я казав, службова особа, якщо вчиняє, то відповідно це корупційний злочин. Стаття 262. Викрадення, привласнення, вимагання вогнепальної зброї, бойових припасів, вибухових речовин чи радіоактивних матеріалів або заволодіння ними шляхом шахрайства або зловживання службовим становищем. Знов таки, в частині 2 це буде корупційний злочин, да, коли його вчиняє посадова або службова особа. 308 стаття Кримінального кодексу. Викрадення, привласнення, вимагання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, чи заволодіння ними шляхом шахрайства або зловживання службовим становищем. Знов таки, коли це буде вчиняти посадова або службова особа, то ця стаття в частині 2 буде вважатись корупційним злочином.
312 стаття Кримінального кодексу – викрадення, привласнення, вимагання прекурсорів. Прекурсори – це складові, з яких виготовлюють потім наркотичні речовини, або заволодіння ними шляхом шахрайства або зловживання службовим становищем. Знов-таки, в частині другій це стаття буде кваліфікуватися як корупційний злочин, якщо якусь посадову або службову особу будуть притягати за частиною другої статті 312. Стаття 313. Викрадення, привласнення, вимагання обладнання, призначеного для виготовлення наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, чи заволодіння ним шляхом шахрайства або зловживання службовим становищем та інші незаконні дії з таким обладнанням. Знов-таки, частина друга буде вважатись на сьогодні, вважається точніше на сьогодні вже корупційним злочином. Стаття 320. Порушення встановлення правил обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів або прокурсорів. В частині другій знов-таки буде вважатись корупційним злочином. Бачите, що ці перші статті з цього переліку, які з'явився в примітці до статті 45, це злочини в сфері обігу наркотичних речовин або прокурсорів. Відповідно, всі злочини фактично з цього переліку, які є в Кримінальному кодексі, якщо вони будуть вчинятись, ну, наприклад, за участі тих самих співробітників МВС або СБУ, да, як то кажуть, за чутками ж давно говорять про те, що саме співробітники МВС завжди кришували ці сфери та інші правоохоронні органи незаконного обігу цих наркотичних речовин і прокурсорів. Ну і відповідно на сьогодні, якщо будуть когось затримувати або розслідувати по відношенню до співробітників правоохоронних структур такі злочини за цими статтями, які ми зараз побачили, то це буде саме вважатись корупційним злочином. 357 стаття. Викрадення, привласнення, вимагання документів, штампів, печаток, заволодіння ними шляхом шахрайства чи зловживання службовим становищем або їх пошкодження. Знов-таки буде вважається, точніше, вже на сьогодні корупційним злочином. Ви бачите, що це мова йде про документи там, юридичних осіб, штампів, печаток, заволодіння ними шляхом шахрайства чи зловживання службовим становищем. Стаття 410. Викрадення, привласнення, вимагання військовослужбовцем зброї, бойових припасів, вибухових або інших бойових речовин, засобів пересування, військової та спеціальної техніки чи іншого військового майна, а також заволодіння ними шляхом шахрайства або зловживання службовим становищем. В частині 2 цієї статті 410 знов-таки це буде корупційний злочин. Ось цікава стаття. Пішли ті статті, які розширили сферу корупційних цих проявів, да, і можливості притягати до відповідальності на такий не суто, скажімо так, державний рівень, а рівень місцевого самоврядування. Бачите, стаття 354. Підкуп працівника підприємства, установи чи організації. І в цій статті йдеться, що навіть не тільки безпосередня передача вигоди, а навіть пропозиція чи обіцянка працівникові підприємства, установи чи організації, які не є службовою особою, ви бачите, навіть не є службовою особою, або особі, яка працює на користь підприємства, установи чи організації, надати йому або третій особі неправомірну вигоду. Ще раз нагадую, що неправомірна вигода має дуже широкі можливості своїх проявів і форм, що це як майнові права, так і там акції, гроші, майно, фактично все, що можна матеріалізувати в якісь гроші або в якусь вигоду, що має якусь цінність, скажімо так. А так само надання такої вигоди за вчинення чи невчинення працівником будь-яких дій з використанням становища, які він займає. Звертаю увагу, що це підкуп працівника, який не є директором, бухгалтером або не займає будь-яку посаду. Да? Фактично, скажімо так, рядовий працівник підприємства. За вчинення чи невчинення таким працівником будь-яких дій з використанням становища, які він займає, або особу, яка працює на користь підприємства, установи чи організації, в інтересах того, хто пропонує, обіцяє чи надає. Ви бачите, яке формулювання? Пропонує, обіцяє чи надає таку вигоду або в інтересах третьої особи, караються штрафом від 100 до 250 неоподаткованих мінімумів. Ці складні конструкції з неоподаткованими мінімумами вам теж на майбутнє
Дуже просто перекладається, трактується. Тобто ці 100 або 250 або 300 або інша от цифра, яка є неоподаткованих мінімумів, треба помножити на 17 і ви отримуєте еквівалент в гривні цього штрафу. Тобто якщо мова йде от 100, ми бачимо штраф 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, то це відповідно 1700 гривень. Тому що 17 ми помножуємо на 100, отримуємо 1700. Відповідно, 250 неоподаткованих мінімумів, це буде 1700, це у нас 3400, плюс 700, це 4100. Тобто від 1700 до 4100 гривень штраф, або громадські роботи на строк до 100 годин, або виправні роботи на строк до 1 року, або обмеження волі на строк до 2 років, або навіть позбавлення волі на той самий строк, тобто до 2 років, і спеціальною конфіскацією. Що таке спеціальна конфіскація, вам в кінці покажу, це теж такий новий термін, він з'явився в кінці минулого року. Достатньо цікава штука, ця спеціальна конфіскація. І воно саме з'явилось в контексті зміни антикорупційного законодавства і корупційної цих відповідальності за вчинення корупційних злочинів і правопорушень, тому що ця спеціальна конфіскація є як в Кримінальному кодексі, так і в Кодексі про адмінправопорушення. Отже, бачите, стаття «Підкуп працівника підприємства установи організації». Якщо здійснюється такий підкуп, то відповідно така особа, яка надає, тобто здійснює такий підкуп, яка пропонує, обіцяє або надає, от може бути притягнута до такої відповідальності. Від штрафу в 1700 гривень до позбавлення волі на строк до 2 років. Питання є від пана Віктора. Часто чиновників судять не за хабарництво, а за шахрайство. Чому так? Менша відповідальність чи шахрайство якраз не підпадає під корупційний злочин? Ну, шахрайство не підпадає під корупційний злочин. Це залежить від деталей, да, від того, що саме відбувалось. Тому що ну, не так просто насправді перекваліфікувати неправомірну вигоду, тому що на сьогодні, ще раз наголошую, хабарництва немає, а є неправомірна вигода, отримання неправомірної вигоди. Тому дуже проста така, ну, простий приклад для того, щоб розуміти, коли шахрайство, а коли хабарництво. Тобто шахрайство, коли посадова особа, скажімо так, починає людині розповідати, да, вішати локшину на вуха і розказує, у вас така складна ситуація, це там потребує якихось надзусиль. Ну, відповідно, та людина, яка прийшла до чиновника, вона навіть не розуміє, що вона дає хабар. Вона може думати, що вона фактично здійснює якийсь платіж, там, державне мито, судовий збір і так далі. Тобто, фактично, людину вводить в оману. І от коли посадова особа вводить людину в оману, і таким шляхом отримує якісь гроші або навіть майно, то, відповідно, це шахрайство. Тобто тут немає корупційної складової, коли всі розуміють, да, для чого використовуються як посадові обов'язки і за цю певну неправомірну вигоду. Тобто це не неправомірна вигода. Тобто коли є елемент обману і введення, тобто шахрайство – це заволодіння грошима або майном через зловживання довірою. І отут можуть бути різні прояви от в таких ситуаціях, коли взяв, дав гроші, кваліфікація буде залежати від деталей, від мотивів і від того, наскільки суб'єктивних цих чинників, наскільки і посадова особа, і та людина, яка, наприклад, давала гроші, розуміла, що відбувається і наскільки. Я не знаю просто, наскільки це часто трапляється, але дійсно трапляється, коли до кримінальної відповідальності притягають за шахрайство, а не за отримання тих самих, ну, скажімо так, хабарів, але ну, ми говоримо про неправомірну вигоду. Ще раз наголошую. Тому що чиновники ну, не завжди так відверто в лоба розказують про те, що там це питання коштує вирішити так-то і так-то. Вони можуть там наплести з три короба і таким чином заволодіти грошима або майном. Відповідно, тоді буде шахрайство. Посередника притягують до відповідальності за шахрайство, а той, хто дійсно вирішує за гроші, уникає відповідальності. Ну, тут ви не все так просто в цьому питанні.
Тут залежить від того, яку доказову базу мають слідчі, як вони, наскільки вони документували добре, наскільки вони проводили ці негласні слідчі дії і так далі, і так далі. В деяких випадках правоохоронні органи вимушені робити таку перекваліфікацію, коли в них просто не вистачає цих матеріалів доказової бази. Ну, я ж кажу, що між шахрайством і неправомірною вигодою є суттєва різниця саме в тих випадках, тобто в цій суб'єктивній частині саме сприйняття того, що відбувається. І в тих умовах, як це відбувається, чи є там елемент вимагання і так далі, і так далі. Тобто тут от, теоретично дуже важко, да, зараз пояснити. На практичних речах, коли аналізуються ці два склади злочину, саме через призму того, що і як відбулось, то ці ознаки дуже легко знаходяться. І відмінність є між шахрайством і корупційними злочинами. Але головна відмінність, тобто одна з головних ознак відмінності шахрайства від хабарництва і отримання неправомірної вигоди, ще раз кажу, що це те, що шахрайство відбувається через зловживання довірою. Тобто я, як людина, яка передає майно або гроші, я довіряю цій людині через там певні обставини, тому що мені розказали, тому що мені там щось, ну там, я не знаю, там я під впливом гіпнозу або інших якихось дій, але тим не менш, да, я довіряю цій людині, і саме через довіру я там вирішую щось зробити. Продовжимо з приводу підкупу працівників підприємств. Ви бачите, що перша частина була пропозиція, обіцянка чи надання, да, вигоди під працівнику підприємства. Так само з боку цього працівника. Теж, якщо він бере цю неправомірну вигоду, прийняття такої пропозиції, обіцянки, навіть прийняття обіцянки пропозиції, да, або безпосереднє одержання працівником підприємства, установчої організації, який не є службовою особою, або особою, яка працює на користь підприємства, неправомірної вигоди, а так само прохання надати таку вигоду для себе чи третьої особи. Знов-таки, да, звертаю увагу, що я не сам безпосередньо можу бути таким самим, ну, таким, скажімо так, бенефіціарієм, да, отримувачем такої неправомірної вигоди, я можу просити надати її на користь третьої особи. За вчинення чи невчинення будь-яких дій з використанням становища караються штрафом від 250 до 500 неоподаткованих мінімумів. Ви бачите, що для працівника підприємства, який безпосередньо буде там щось вчиняти або не вчиняти, відповідальність більш жорстка, ніж до того, хто приходить до цього працівника і схиляє його до такої протиправної діяльності. Тому що якщо там 100-250, то тут 250-500. Тобто 500 неоподаткованих мінімумів – це 8,5 тисяч гривень. Тобто до 8,5 тисяч гривень штраф може бути. Або громадські роботи на строк від 100 до 200 годин, обмеження волі на строк до 2 років, або позбавлення волі на строк 2 роки із спеціальною конфіскацією. Частина 5 цієї статті. Особа, яка запропонувала, пообіцяла або надала неправомірну вигоду, звільняється. До речі, така примітка є практично до всіх корупційних злочинів, крім, скажімо так, тяжких, за які там от зловживання службовим становищем немає такої примітки. До інших тяжких, де строк покарання може бути там від 7 до 10 років, ну, в таких межах, там такої примітки немає. Там, де відповідальність передбачена у вигляді штрафу або громадських робот, або там на строк до 3 років, є здебільшого такі примітки, що коли особа, яка запропонувала, обіцяла або надала неправомірну вигоду, може бути звільнена від кримінальної відповідальності. Бачите, перелік цих злочинів 354, 368, там 9, 9, 2. Якщо після такої пропозиції, обіцянки чи надання неправомірної вигоди, вона до якого моменту? До отримання з інших джерел інформації про цей злочин органом, службова особа якого згідно з законом наділена правом повідомляти про підозру, тобто яка фактично здійснює досудове слідство. Тобто до того моменту, як слідчі дізналися про те, що це відбулось з інших будь-яких джерел, от я сам прийшов і сказав, да, я обіцяв, я дав або я отримав,
Якщо от я так прийшов, то мене може бути звільнено від кримінальної відповідальності. Але якщо я ще додатково, крім того, що повідомив, я сприяю активному розкриттю злочину, і зазначене звільнення не застосовується тільки до тих випадків, коли такі злочини вчиняють представники міжнародних організацій, якихось комерційних структур міжнародних, іноземних точніше, тобто до всіх суб'єктів злочину, які по факту працюють в якихось таких іноземних структурах. Це єдине виключення. А так от по цих статтях, ви бачите, 354, 368.3, 368.4, 369 і 369.2, якщо я прийшов, покаявся і активно сприяв до того моменту, як самі слідчі про це дізналися, то мене звільняють від кримінальної відповідальності. Стаття 364. Зловживання владою або службовим становищем. Тут якраз по 364 такої приміточки і можливості звільнення немає, тому що це вважається достатньо серйозним злочином. Частина перша, тобто це увесь склад 364, він вважається корупційним злочином. Зловживання владою або службовим становищем, тобто умисне, з метою одержання будь-якої неправомірної вигоди для себе чи іншої фізичної особи або юридичної особи. Знов таки, ви бачите, що це не завжди було таке формулювання, що отримання не хабара, а саме неправомірної вигоди будь-якої, не тільки для себе, а для будь-якої іншої третьої фізичної або юридичної особи. Використання службовою особою влади чи службового становища всупереч інтересам служби, якщо воно завдало істотної шкоди охоронюваним законом правам, свободам чи інтересам. Зараз питання знов таки. Якщо не йти до слідчих, але й нанести гроші службовцю, типу припинити свої протиправні дії, чи звільняються? Ні, не звільняються, тому що ви бачили, яким чином побудовано як визначення корупції, так і ви бачите вже на рівні кримінального кодексу, що обіцянка і пропозиція навіть вже є закінченим складним злочином. Тобто обіцянка, тільки прийшли, пообіцяли, запропонували, все, ви вчинили те, що охоплюється статтею підкуп цього, те, що ми дивились, да, працівника підприємства. Якщо згодом в межах строку притягнення до кримінальної відповідальності, там, да, строків давності так званих, якщо протягом цього строку ця інформація спливе через якісь обставини, або, можливо, навіть здійснювалися якісь оперативні дії і негласні, да, і слідкували, скажімо так, оперативні співробітники, то вам можуть вміняти у провину навіть той факт, що ви просто запропонували або обіцяли. Да, там буде не така відповідальність, як за безпосередньо передачу матеріальної вигоди, да, але там той самий штраф 2000 гривень, і в тому числі прицепом, як то кажуть, судимість і інші негативні наслідки від притягнення до кримінальної відповідальності ви будете мати. Тобто це звільнення працює тільки в тому випадку, коли ви от прийшли, пообіцяли, запропонували або передали, вчинили от будь-які з цих елементів. І потім самі буквально завтра або післязавтра або найближчим часом прийшли і сказали, да, от я це зробив. Тому що я кажу, що якщо ви цього не зробите, то може бути такий розвиток подій, про який я зараз сказав. Якщо посадовець відмовився, він молодець, я нестиму відповідальність. Да, саме так. Він молодець. Проте є такі випадки, теж є стаття Кримінального кодексу, це особливість нашого кримінального права, ми зараз про це поговоримо і побачимо, що може бути провокація дачі неправомірної вигоди. І от якщо посадова особа вас провокувала саме з цією метою, щоб потім вас викрити і вас притягли до відповідальності, то тут для вас відповідальність не настає, навіть якщо ви щось перенесете, а відповідальність буде наставати саме для тієї посадової особи, яка спеціально створила таку ситуацію провокативну, щоб в наступному вас викрити в цьому злочині. Але це, ну, така складна дуже конструкція з точки зору доказування, і не завжди, ну, на практиці вона працює. Чи він повинен донести на мене? Ну, повинен у всіх етичних кодексах і всіх інших речах, і навіть в антикорупційному законі, навіть коли є конфлікт інтересів у посадової особи, вона обов'язково повинна про це повідомляти свого безпосереднього керівника.
Отже, зловживання владою або службовим становищем. Ви бачите, яка відповідальність? Арешт на срок до 6 місяців, це так звані арештні доми, дома. Обмеження волі на срок до 3 років або позбавлення волі на 3 роки. З позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на срок до 3 років. І штрафом від 250 до 750 неоподаткованих мінімум доходів громадян і спеціальною конфіскацією. Ви бачите, що така конструкція передбачає як основне, так і додаткове так зване факультативне покарання і достатньо серйозно виписано. Стаття 364.1, тут трохи налізло на слайді, це прим, як кажуть юристи, 364 прим. Зловживання повноваженнями службовою особою юридичної особи приватного права, незалежно від організаційно-правової форми. Ось це знов-таки цікава стаття, тому що бачите, що це відповідальність для директорів, бухгалтерів, заступників директорів, голів правління там і так далі, тобто посадових осіб, які працюють в юридичній особі незалежно від організаційно-правової форми. Будь-яка комерційна структура, приватне підприємство, ТОВ, ПРАТ, будь-яка інша можлива форма, це якраз мова про цих посадових осіб. І раніше такої відповідальності для них не було. Зараз вона є. Зловживання повноваженнями, тобто умисне з метою одержання неправомірної вигоди для себе чи інших осіб, використання всупереч інтересам юридичної особи приватного права, незалежно від організаційно-правової форми, службовою особою такої юридичної особи своїх повноважень, якщо це завдало істотної шкоди охоронюваним законом правам або інтересам окремих громадян, або державним чи громадським інтересам, або інтересам юридичних осіб, карається штрафом від 150 до 400 неоподаткованих мінімум доходів громадян, або арештом на строк до 3 місяців, або обмеженням волі на срок до 2 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на срок до 2 років та зі спеціальною конфіскацією. Як я казав, що у нас на сьогодні корупція існує не тільки в державному секторі або в органах місцевого самоврядування, вона абсолютно може бути і є в приватному секторі, і є навіть вже відповідальність за корупцію в приватному секторі. Знов таки, що таке неправомірна вигода, от є в примітці до цієї статті. Ну і з яким змістом треба розуміти це визначення, да, от в Кримінальному кодексі. Що таке неправомірна вигода? Як я казав, що це дуже широке визначення. Це, от бачите, що слід розуміти? Це грошові кошти, інше майно, переваги, навіть да, таке визначення, будь-які переваги, пільги, послуги, нематеріальні активи. Будь-які інші вигоди нематеріального чи не грошового характеру, які пропонують, обіцяють, надають чи одержують без законних на те підстав. Тобто, нематеріальні активи вигоди, да, та сама там надання ордену якогось або державної відзнаки, отримання там якогось звання наукового і так далі, і так далі. Тобто, якщо це відбувається, всі ці речі, да, крім грошей, відбувається без законних на те підстав, відповідно, це все вважається неправомірною вигодою. Але визначення фактично таке, можна сказати, всеохоплююче. 365 із значком 2 стаття. Зловживання повноваженнями особами, які надають публічні послуги. Я трошки про це вже говорив, але це якраз ця стаття. 365.2. Вона так само відносно нова. Вона якраз говорить про відповідальність, ви бачите, зловживання повноваженнями, ким? Аудиторами, нотаріусами, оцінювачами, іншими особами, які не є державними службовцями, посадовими особами місцевого самоврядування, але здійснюють професійну діяльність, пов'язану з наданням публічних послуг. У тому числі послуг експерта, арбітражного керуючого, незалежного посередника, члена трудового арбітражу, третейського судді, з метою отримання неправомірної вигоди для себе чи інших осіб, якщо це завдало істотної шкоди охоронюваним законом правам або інтересам окремих громадян, державним чи громадським інтересам або інтересам юридичних осіб. Карається арештом на строк до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 3 років. Бачите, більша відповідальність, ніж для службових осіб, там, комерційних підприємств. Ті особи, які надають публічні послуги, вони можуть бути притягнені, їх може бути притягнуто до більш суворої відповідальності.
з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на срок до 3 років плюс спеціальна конфіскація. Тобто всі ті особи, які можуть відігравати важливу роль, ну, наприклад, да, всім відомі і нотаріус, і арбітражний керуючий, які там кому треба, наділяють майно, перерозподіляють, кому не треба, вони там створюють проблеми. Нотаріуси, які так само на сьогодні багато говорять, роблять зловживань, через які люди позбавляються майна і так далі. Тобто всі ці люди, в тому числі, можуть бути за такими статтями корупційними, за статтями корупційних злочинів, можуть бути притягнутими до відповідальності сьогодні. 368. Це стаття, яка раніше була хабарництвом. От вона зараз виглядає наступним чином. Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службової особи. Бачите, з якого моменту вже буде закінчений злочин? З моменту прийняття пропозиції, прийняття обіцянки або безпосередньо одержання неправомірної вигоди службової особи. Про неправомірну вигоду ще раз вам наголошую і звертаю увагу, що це будь-яке майно, переваги, пільги, послуги, нематеріальні активи, будь-які інші вигоди нематеріального чи негрошового характеру, які пропонують, обіцяють або надають. От 368 стаття на сьогодні таким чином виглядає, що прийняття пропозиції, обіцянки або одержання службовою особою неправомірної вигоди, так само прохання надати таку вигоду для себе чи третьої особи, для себе чи третьої особи за вчинення чи невчинення, да, от дії бездіяльність, за вчинення або невчинення такою службовою особою в інтересах того, хто пропонує, обіцяє чи надає неправомірну вигоду, чи в інтересах третьої особи будь-якої дії з використанням наданої їй влади чи службового становища. Штраф від 1000, тобто від 17 тисяч гривень, до 1500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від 17 тисяч до, це плюс 8,5, до 25500 гривень штраф, або арешт на строк від 3 до 6 місяців, або позбавлення волі на строк від 2 до 4 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років і спеціальною конфіскацією. Тобто і це частина перша, така, скажімо так, найлегша частина цієї статті 368, яка раніше була хабарем. 360, тобто там далі ще є частина друга і третя, якщо це високопосадова особа, то там значно суворіше покарання. Якщо групою осіб, знов таки кваліфікуюча ознака, там вже від 3 до 6 років позбавлення волі і так далі, так далі. Тобто там вже без цих арештів або інших покарань легких відносно таких як штраф. Якщо неправомірна вигода була отримана до прийняття закону, але виявлена буде зараз, відповідальність вже настає за нинішнім законом. Ні, не настає, пані Юлія, це питання дуже просте. Це дія закону зворотня, тобто дія закону, зворотня дія закону, да? Або дія кримінального закону в часі. Тобто будь-які злочини трактуються на момент вчинення, відповідно до того законодавства, яке було чинним на момент вчинення цих дій або бездіяльності. Зворотню силу кримінальний закон може мати тільки в тому випадку, якщо він пом'якшує відповідальність або скасовує відповідальність, тобто відбулася декриміналізація. Тобто коли фактично він діє на користь особи, яка б могла бути притягнута до відповідальності або могла бути притягнута за значно суворішою санкцією. Якщо посилюється відповідальність або з'являються нові склади злочинів, от як ми говоримо про корупційні злочини, то зрозуміло, що буде притягатись до відповідальності тільки ті особи, які вчинили щось або не або бездіяли після появи цих статей. Якщо це пільги з оподаткування, люди досі не платять гроші в бюджет. Ну це так звані триваючі злочини, вони дійсно. Тобто, якщо злочин почався, наприклад, в 10-му році, він є таким, що продовжується. Це теж таке юридично, ну, не казуїстика, а особливості деяких складів злочину. Тому що дійсно, наприклад, я можу зберігати зброю з 2005 року і вже там протягом 10 років. Оце так званий триваючий злочин. Вони так само можуть бути по відношенню до сплати податків.
Відповідно, якщо особу не карали, тому що не було відповідної статті до 2014 року, якщо в 2014 році з'явилась відповідальність, а ці дії фактичні продовжуються, зрозуміло, що от за цей хвіст, який вже був після появи статті, його можуть притягнути до відповідальності. Але розумієте, що з точки зору кваліфікації це буде, наприклад, інша сума, да, значно менша, або, ну, тобто його можуть притягати до більш такої частини першої, а не частини другої або третьої. Тобто той попередній період йому не зможуть слідчі поставити у вину або у провину. Він буде каратись за те, що він зробив після того, як ці, ну, за цей час, коли статті з'явилися. Стаття 368.2, теж цікаво, незаконне збагачення називається. Набуття особою уповноваженою на виконання функцій держави або місцевого самоврядування у власність активів в значному розмірі, законність підстав набуття яких не підтверджено доказами, а так само передача нею таких активів будь-якій іншій особі. Оця стаття, чому вона дуже цікава? Перепрошую. Тому що вона йде у зв'язці з процедурами фінансового моніторингу, і в цьому законі про запобігання корупції є ще навіть перевірка способу життя посадових осіб і службових. І отут якраз наслідком такого фінансового моніторингу декларацій і моніторингу способу життя посадової особи можуть бути, наслідком може бути застосування статті 368.2. Коли під час декларації перевірки або перевірку способу життя буде виявлено, що посадова особа задекларувала там 150 тисяч доходу, живе, а набула прав власності на квартиру, яка коштує 300 тисяч доларів, зрозуміло, що в неї почнуть вимагати доказів і підтверджень джерел, звідки вона взяла ці гроші і набула прав власності на ці активи. Якщо вона не зможе пояснити і не наведе доказів, відповідно, вона може підпасти під дію статті 368.2. І ви бачите, що відповідальність, крім позбавлення волі на срок до 2 років з позбавленням права обіймати, є спеціальна конфіскація застосування або просто конфіскація. Тобто фактично посадові особи службові, які не змогли пояснити, звідки в них ці коштовні речі, будуть лишатись цих речей, їх будуть конфісковувати. Плюс вони можуть бути позбавленими волі до двох років, і їм буде заборонено займати певні посади або займатися певною діяльністю. Важливий елемент в антикорупційній цій боротьбі, дуже нагальна ця стаття була, і от ось вона з'явилась, і вона на сьогодні є. Тобто, коли посадова особа або службова не може пояснити, звідки вона отримала гроші на придбання певних активів, вона лишається цих активів, вона має судимість і вона може бути позбавлена волі на срок до 2 років. 368.3. Підкуп службової особи юридичної особи приватного права, незалежно від організаційно-правової форми. Бачите, да, знов-таки ми говоримо знов про рівень приватних, тобто юридичних осіб приватного права, які засновані фізичними особами або іншими юридичними комерційними структурами. Тобто це ось ці всі суб'єкти господарської діяльності, саме приватного права юридичної особи. Пропозиція чи обіцянка службовій особі юридичної особи приватного права, незалежно від організаційно-правової форми, надати їй або третій особі неправомірну вигоду, так само надання такої вигоди або прохання її надати за вчинення зазначеної службової особи дій чи бездіяльності з використанням наданих повноважень, в інтересах особи, яка пропонує, або третьої особи, да? Тобто на користь будь-якої іншої особи. Карається штрафом від 150 до 400 неоподаткованих мінімумів, або громадські роботи від 100 до 200 годин, або обмеження волі на срок до 2 років, або позбавлення волі на той самий срок і спеціальною конфіскацією. 368.4. Підкуп особи, яка надає публічні послуги, пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі, зловживання впливом, 369.2, теж цікава стаття. І 370, про яку я казав, провокація підкупу. Зараз ми деякі статті ці побачимо, найцікавіші. Зловживання впливом. Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди особі, яка пропонує чи обіцяє, погоджується за таку вигоду або за надання такої вигоди третій особі вплинути на прийняття рішення особою уповноваженою на виконання функцій держави, карається штрафом від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян
або обмеженням волі на срок від 2 до 5 років, або позбавленням волі на срок до 2 років із спеціальною конфіскацією. Отут ця стаття, чому вона цікава? Тому що ця стаття дозволяє в багатьох випадках уникати серйозної відповідальності для наших чиновників. Ця стаття теж з'явилась, вона закрила певні шпаринки, які прогалини. Тому що хабарництво і притягати до відповідальності за хабарів було дуже важко певний час слідчим, тому що в багатьох випадках ці хабари, така чиста ситуація, коли можна було казати, що це хабар, це коли безпосередньо задокументували, що от я, посадова особа, беру гроші у когось, і от я саме своїми діями, своєю посадою буду там вирішувати якісь питання. Всі випадки, коли гроші бере керівник мене, а потім я безпосередньо вчиняю якісь дії, або якісь інші посередники, які мають там на щабель вище в ієрархії посаду, то всі ці випадки буксували з точки зору слідства, тому що ось не було цього прямого зв'язку роботи грошей і виконання зловживання своїми посадовими і службовими обов'язками. На сьогодні от всі ці випадки йдуть через цю статтю 369.2. Ну, наприклад, в Херсоні був випадок, коли голова апеляційного суду брав гроші, а безпосередньо вироки або неправосудні рішення виносили суддя якогось районного суду на відстані 250 км від Херсона. Тобто прямого зв'язку немає, да? Я голова апеляційного суду, я беру гроші, а рішення виносить зовсім інший суддя, десь взагалі не, дуже далекій відстані, і прямо мені він навіть не підпорядковується. Але я це питання вирішую, я тиском, авторитетом, іншими якимись механізмами, речагами давлю на цього суддю, і я його змушую приймати таке рішення. І це якраз такі випадки трактувались не як отримання там, неправомірної вигоди там, і так далі, тому що я свою посаду не виконую в цьому випадку, не використовую. Я якимось там формальними, неформальними засобами змушую іншу посадову особу виконувати те, що потрібно тій особі, яка мені ці гроші принесла. І от таке зловживання впливом, воно кваліфікується за статтею 369.2. Проте ви бачите, що тут штраф від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів, або там обмеження волі на срок від 2 до 5 років. У порівнянні з отриманням неправомірної вигоди значно легша санкція цієї статті. І це, на мою думку, неправильно, це треба прибирати, тому що коли голова апеляційного суду давить на нижчестоящого суддю, не маючи на те абсолютних прав, і бере за це дуже великі хабари, гроші, скажімо так, неправомірну вигоду у вигляді грошей, то він не менше злочинець, ніж той, хто безпосередньо взяв гроші для того, щоб свою безпосередньо посадові там можливості використати, для того, щоб, скажімо так, відпрацювати ці гроші. Така хитра стаття 369.2, вона, в принципі, потрібна для того, щоб от такі прояви корупції переслідувати. Проте я вважаю, що санкція має бути все одно не менша, ніж безпосередньо за хабарництво в цьому випадку. Ось ця стаття «Провокація підкупу» 370-та. Так само в нас заборонено в Україні провокувати хабарі, і ви бачите, що відповідальність от є в статті 370. Провокація підкупу, тобто дії службової особи. Що таке провокація? Дії службової особи – підбурення особи на пропонування, обіцянку чи надання неправомірної вигоди, або прийняття пропозиції, обіцянки чи одержання такої вигоди, щоб потім викрити того, хто пропонував обіцям, надавав неправомірну вигоду, або прийняв пропозицію, обіцянку чи одержав таку вигоду. Насправді скажу, що таких реальних вироків за цією статтею дуже мало. Тобто це така стаття, довести, доказати наявність такої провокації дуже складно. Те саме діяння, вчинене, бачите, по правоохоронних органах, окрема кваліфікуюча частина друга. Якщо це роблять правоохоронні органи, працівники правоохоронних органів, то там позбавлення волі на срок від 3 до 7 років, штраф від 500 до 700 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто, крім позбавлення волі, додатковим покаранням є достатньо суттєвий штраф. Ось ще одна стаття, але вона трохи, її немає в цьому переліку корупційних злочинів,
вона була введена іншим, тобто цей склад злочину, він є в законі про запобігання корупції. Якщо всі ті попередні, да, які я назвав корупційні злочини, вони були означені як такі в законі про Національне антикорупційне бюро, то ця стаття 366.1 є в перехідних положеннях закону про запобігання корупції. Вона там разом з главою адмінкодексу, кодексу про адмінправопорушення, про які ми зараз поговоримо, ще там є така стаття хитра 366.1 з'явилась. І вона передбачає відповідальність, кримінальну відповідальність за декларування недостовірної інформації. Які особливості? Ви бачите, як побудовано цю статтю? Подання суб'єктам декларування завідомо недостовірних відомостей в декларації особи. Завідомо недостовірних. Оце слово завідомо, ну, це теж, знов-таки, буде створювати велику кількість проблем для тих, хто буде застосовувати цю статтю для слідчих. Тому що треба буде доводити, що людина розуміла, що вона вносить неправомірні відомості, і вона спеціально це робила для того, щоб там приховати якісь певні відомості. Ну, так само бачите, ще в чому може, що ще може підпадати під цей злочин, або умисне неподання суб'єктом декларування зазначеної декларації. Умисне неподання, тобто зовсім неподання. Там є відповідальність, ми зараз побачимо, коли порушуються сроки подання декларації, там інші якісь порушення правил заповнення і подання декларації є в кодексі про адмінправопорушення. Але от умисне неподання, скажімо так, зовсім, да, от, ну, не подав просто декларацію і все, то це буде вже кримінально караний злочин. Ну і так само, як завідомо декларування завідомо недостовірних відомостей. Але звертаю ще раз увагу, що треба буде доводити в таких випадках завідомість. Тобто людина навмисно розуміла свої дії, навмисно намагалась приховати певні відомості або їх відкоригувати. Тобто вони не відповідають дійсності, ці відомості. Ну, адміністративна відповідальність. Коли ми говоримо про адміністративну відповідальність, ми розуміємо, що ми говоримо про Кодекс України про адміністративні правопорушення. В Кодексі України... До зустрічі, пане Олексію. Шкода, що ви так завчасно нас покидаєте. Тут буде ще деякі моменти цікаві, але, як ви знаєте, у нас в архіві буде цей вебінар із записом і з презентацією. Тому зможете через декілька днів переглянути кінець цього нашого вебінару. До побачення. Отже, коли ми говоримо про адмінвідповідальність, ми говоримо про Кодекс України про адмінправопорушення, а саме про главу 13а. Адміністративні корупційні правопорушення. Вона так і називається. Адміністративні корупційні правопорушення. Ця глава з'явилась тільки в 2011 році. І саме закон про запобігання корупції з квітня, тобто через місяць, з квітня 2015 року, повністю в новій редакції викладає цю главу. І я зараз вам покажу, і ми зараз будемо говорити саме про ту редакцію глави 13а, яка буде чинною з квітня 2015 року. Тобто фактично ці норми наберуть чинності, їх зараз немає в Кодексі про адмінправопорушення, вони там з'являться після 26 квітня. Але ми вже зараз їх побачимо, їх проговоримо. Отже, стаття 172.4 передбачає відповідальність за порушення обмежень щодо сумісництва та суміщення з іншими видами діяльності. Зрозуміло, закон про запобігання корупції, як і чинний на сьогодні закон про засади запобігання і протидії корупції, містять обмеження для посадовців і вимагають не суміщувати свою посаду з іншими оплачуваними видами діяльності. Якщо посадові особи порушують ці вимоги, то їх може бути притягнуто до відповідальності за статтею 172.4. Бачите, да? Яким чином її побудовано? Порушення особою встановлених законом обмежень щодо зайняття іншою оплаченою діяльністю, крім викладацької, наукової та творчої діяльності, медичної та суддівської практики, інструкторської практики із спорту. Суддівська практика, звертаю увагу, це теж стосується спорту. Це не судді в мантіях, які працюють в адміністративних, господарських судах. Тягне за собою накладення штрафу від 300 до 500 неоподаткованих мінімум доходів громадян.
Тобто від 5100 до 500 до 8550 гривень штрафу з конфіскацією отриманого доходу від підприємницької діяльності чи винагороди від роботи за сумісництвом. До речі, ця стаття якраз, вона є і зараз в чинному КУПАП в главі, просто там менше відповідальність. Тобто фактично з квітня за багатьма статтями просто збільшуються штрафи, ну суттєво збільшуються, скажімо так. Можливо, ви чули і читали про те, що заступника міністра охорони здоров'я було спіймали на тому, що вона після того, як її було призначено на посаду заступника міністра охорони здоров'я, вона не припинила адвокатську діяльність і не припинила підприємницьку діяльність, і практично це тривало більше ніж півроку. І на сьогодні Генпрокуратура надіслала подання до Мінохорони здоров'я, щоб її було притягнуто до дисциплінарної відповідальності. Але чомусь і прокуратура, і всі інші правоохоронні структури не хочуть застосовувати до цього заступника цю статтю адмінкодексу, тому що насправді за це, крім дисциплінарної відповідальності, мала б бути ще адміністративна відповідальність щонайменше. І треба було з'ясувати, чи було отримано доходи паралельно від зарплати заступника міністра охорони здоров'я. Ці доходи ви бачите, тому що на сьогодні чинна стаття 172.4 так само передбачає от конфіскацію цих доходів. Але про це ніхто не говорить. Говорить про те, що Генпрокуратура вимагає там покарати і винести догану заступнику міністра охорони здоров'я за те, що вона от демонструвала і було зафіксовано таке сумісництво. Заступник міністра охорони здоров'я плюс адвокат плюс підприємець, да, який надає послуги у сфері права. Порушення, це далі стаття ця продовжується, порушення особою встановлених законом обмежень щодо входження до складу правління. От це новела, яка знов-таки закриває певні шпаринки, що сумісництво може бути не тільки безпосередньо там, коли я працюю підприємством і я на посаді, але і через такі види сумісництва їх заборонено і за них може бути притягнуто до відповідальності адміністративної. Порушення встановлене законом обмежень щодо входження до складу правління інших виконавчих чи контрольних органів чи наглядової ради підприємства або організації, що має на меті одержання прибутку, крім випадків, коли така особа здійснює функції з управління акціями, частками, паями, що належать державі. Ну, зрозуміло, це коли державне підприємство, я працюю в фонді держмайна, то я можу входити до наглядової ради або інших контролюючих органів, тому що держава просто через мене контролює, як використовується державна частка або паї. У всіх інших випадках посадовим особам заборонено це робити і службовим особам місцевого самоврядування. Якщо вони це роблять, може бути штраф, бачите, від 300 до 500 неподаткованих мінімум доходів громадян з конфіскацією отриманого доходу від такої діяльності. Суб'єктом правопорушення в цій статті по сумісництву і по порушенню обмежень щодо входження в керівні органи юридичних осіб. Особи, зазначені в пункті 1 частини 1 статті 3, бачимо. Крім депутатів місцевих рад, членів Ради вищої юстиції. Ну, депутати місцевих рад, на них це не поширюється. Чому? Тому що вони працюють в місцевих радах, тобто мова йде про обласні, міські, сільські, селищні. Депутат безпосередньо, він працює на громадських засадах. Але якщо депутат працює в виконкомі, або мова йде про міського голову, заступників міського голови, там, керівників виконкомів, то зрозуміло, що вони підпадають під ці обмеження, під таку відповідальність. Сам суто депутат, він на громадських засадах працює в місцевій раді, тому там виключення щодо них. Стаття 172.5. Порушення встановлених законом обмежень щодо одержання дарунка пожертви. Порушення встановлених законом обмежень щодо одержання подарунків тягне за собою накладення штрафу від 100 до 200 неоподаткованих мінімум доходів громадян з конфіскацією такого подарунка. Тобто оці всі подарунки, да, в вигляді годинників за 10 тисяч доларів, це проти закону з точки зору антикорупційного закону, як зараз, так і з квітня, тобто через місяць цього, закон про запобігання корупції, він забороняється. І будь-яких інших коштовних подарунків, тобто якщо посадова особа це вчиняє, то її крім штрафу ще забирають такий подарунок, конфісковують. 172.6. Порушення вимог фінансового контролю. Отут якраз мова йде про декларації, що не своєчасне подання декларації, коли порушили строки там, до 1 квітня, якщо після 1 квітня, да,
місцеве самоврядування тягне за собою накладення штрафу від 50 до 100 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Тобто від, ну, не таке, такий штраф, 850-1700 гривень. Неповідомлення, це частина друга, неповідомлення або несвоєчасне повідомлення про відкриття валютного рахунку в установі банку нерезидента, тобто за кордоном фактично, або про суттєві зміни в майновому стані, тягне за собою накладення штрафу від 100 до 200 вже неоподаткованих мінімум доходів громадян. Дії, передбачені частиною першою або другою, вчинення особою, яку протягом року було, ну це така так звана повторність, да, якщо протягом року я вчиняв аналогічне таке адміністративне правопорушення, то там збільшується штраф і ще вводиться обмеження на право обіймати посади або займатися певною діяльністю строком на один рік. 172.7 стаття Кодексу про адмінправопорушення – порушення вимог щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Неповідомлення особою у встановлених законом випадках та порядку про наявність в неї реального конфлікту інтересів – тягне за собою накладення штрафу від 100 до 200 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Вчинення дій чи прийняття рішення в умовах реального конфлікту інтересів тягнуть за собою накладення штрафу від 200 вже до 400 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Звертаю увагу, ну, про конфлікт інтересів ви теж будете детально, якщо зареєструєтесь, поговорите і послухайте Людмилу Опришко. Фактично, конфлікт інтересів – це наявність обставин, які впливають на мою об'єктивність. Вони можуть бути різними, в тому числі там ці родинні, сімейні зв'язки і так далі. Тобто широке коло цих випадків, але будь-який фактор, фактично, який впливає, там, до мене прийшов одногрупник, однокласник, я не знаю, ще там друг і так далі. І про такі випадки, коли на об'єктивність прийняття мною рішення або вчинення мною якихось дій як посадової особи може щось вплинути, я зобов'язаний до процедури повідомити свого керівника. Якщо я маю сумніви, чи це є конфліктом інтересів, чи немає, є теж спеціальна процедура, я маю написати відповідну заяву до агентства національного, яке ось має з'явитись, Національне агентство з питань запобігання корупції, яке буде створено при Кабміні, і вони мають дати мені заключення, чи є це конфліктом інтересів, чи немає. І після того я вже маю певним чином рухатись. Якщо я щось розумію, підозрюю, але не виконую жодну з цих процедур, відповідно мене може бути притягнуто до кримінальної відповідальності, якщо потім це буде оцінено і розтлумачено як конфлікт інтересів, і що я діяв в умовах конфлікту інтересів. Бачите, що в цій статті під реальним конфліктом інтересів слід розуміти суперечність між приватним інтересом особи, да, та її службовим чи представницькими повноваженнями, що впливає на об'єктивність або неупередженість прийняття рішень або на вчинення чи невчинення дій під час виконання вказаних повноважень. Ну так теж дуже часто це трапляється в реальному житті. Побачимо, як це буде працювати, цей механізм запобігання конфлікту інтересів в реальному житті. Стаття 172.8. Незаконне використання інформації, що стало відомо особі у зв'язку з виконанням службових повноважень. Незаконне – це якраз захист персональних даних і захист іншої інформації, яку можуть отримувати посадові особи під час виконання своїх службових повноважень. І незаконне таке розголошення або використання в інший спосіб особою в своїх інтересах, яка стала їй відома у зв'язку з виконанням повноважень, тягне за собою накладення штрафу від 100 до 150 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Невжиття заходів щодо протидії корупції. Це, здається, остання стаття цієї глави, 172.9. Мова йде про що? Що про ті випадки, коли контролюючі органи, вищестоящі органи, після фіксації якихось дій, які мають ознаки корупції, вони можуть надавати такі приписи і говорити, що було зафіксовано там або корупційний злочин, або корупційне адмінправопорушення. Ну і відповідно треба вжити таких-то і таких-то заходів. Якщо такі от приписи або подання не виконуються, відповідно ті посадові особи, які були зобов'язані впровадити ці приписи і подання, їх може бути притягнуто до відповідальності саме за статтею 172.9. Бачите, що тут штраф від 125 до 250 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Ще раз наголошую, що ця глава, зараз яку ми побачили, ця, в такому вигляді вона буде існувати з 26 квітня 2015 року, тобто через місяць. Вона буде працювати саме, ну зараз вона в дуже схожому стані, але менші штрафи,
І, ну, деяких норм немає, там про ці наглядові ради, наприклад, немає, ну, і деяких інших там дрібних речей немає. Тобто вона більш вдосконалюється, ця глава, і вона збільшує санкції, збільшує штрафи і відповідальність за корупційні правопорушення. Дисциплінарна відповідальність, про неї мова йде в двох законах. Ну, в законі про Нацбюро я відразу скажу, що там мова йде лише про один випадок, коли директор Національного антикорупційного бюро не подає декларацію або порушує строки, його може бути на цій підставі звільнено. Про запобігання корупції ми зараз більше побачимо норм, і там велика їх кількість, саме йде про конфлікт інтересів знов-таки. От про цю об'єктивність і неупередженість, необхідність цього, ну, забезпечити дотримання цієї об'єктивності і неупередженості. Це не, скажімо так, не чиста дисциплінарна відповідальність, тому що дисциплінарна відповідальність це існує в загальній теорії в двох формах: це догана і звільнення. Тут є інші інструменти по запобіганню конфлікту інтересів в законі про запобігання корупції. Це усунення там від посади, здійснення посадових повноважень під наглядом, але є переведення і звільнення як такі вкрай вже крайні засоби впливу на ситуації, коли є конфлікт інтересів. Зараз от ми це все побачимо. Стаття 30 Закон про запобігання корупції передбачає усунення уповноваженого на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, прирівняної до неї особи від виконання завдання, вчинення дій, прийняття рішення чи участі в його прийнятті в умовах реального чи потенційного конфлікту інтересів. Здійснюється таке усунення за рішенням керівника відповідного органу, підприємства, установи, організації у випадках, якщо конфлікт інтересів не має постійного характеру та за умови можливості залучення до прийняття такого рішення або вчинення відповідних дій інших працівників. Ну, дуже простий приклад. Я як представник приходжу в судовий процес і бачу, що цей буде розглядати цю справу головуючий, да, наприклад, цивільна справа, якась притягнення заборгованості або господарська справа, а її буде розглядати мій двоюрідний брат в якості судді. Відповідно, це конфлікт інтересів. Він не має постійного характеру, він такий разовий. Проте в таких випадках керівник мій, да, як мене, як юриста, наприклад, юридичного відділу виконкому, має мене усунути саме від цієї справи і забезпечити участь іншого представника в цій судовій справі. Ну, це такий, як один з прикладів простих. Звісно, що в житті можуть бути більш такі складні форми, ну, але і такі випадки теж мають місце. І саме про такі випадки йдеться в статті 30. Усунення від якоїсь конкретної дії, конкретної справи, прийняття конкретного рішення, якщо такий конфлікт не має інтересів, не має постійного характеру. Ще стаття 32, знову мова йде про конфлікт інтересів. Перегляд обсягу службових повноважень особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, здійснюється знов-таки керівником органу, в якому працює особа, якщо конфлікт інтересів в її діяльності має постійний характер, пов'язаний з конкретним повноваженням особи, а також за можливості продовження належного виконання нею службових завдань в разі такого перегляду і можливості наділення відповідними повноваженнями іншого представника. Тобто, якщо я відповідаю за певний напрямок, наприклад, в антимонопольному комітеті, наприклад, ну, умовно кажучи, в сферу мого контролю як посадової особи підпадають якихось там нефтетрейдери або інші великі утворення господарські, да, монополіст. І в одному з цих монополістів знов-таки працює мій якийсь родич або якась інша особа, через що у мене виникає конфлікт інтересів. То відповідно мій керівник має у мене забрати частину повноважень, яка стосується нагляду або за всією категорією цих монополістів, або за цим окремим монополістом, да, і віддати, наприклад, іншому працівнику. Тому що цей конфлікт інтересів має постійний характер. Тобто коли знаходжусь на цій посаді, я постійно маю здійснювати моніторинг і контролювати ці підприємства монополісти, в тому числі, да, і те підприємство, з яким у мене є конфлікт інтересів через певні обставини. Тобто, знов-таки, ось такий приклад. Ну, теж абсолютно нормальна річ і абсолютно нормальна норма. Стаття 34. Переведення на. Тобто, ви бачите, воно йде так по наростаючій. Спочатку усунення, якщо немає постійного конфлікту інтересів, тимчасовий.
Перегляд моїх повноважень обсягу, тобто зменшення моїх повноважень, якщо цей конфлікт інтересів має постійний характер. Наступна дія можлива по відношенню до посадових осіб при наявності конфлікту інтересів – переведення особи, повноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, на іншу посаду у зв'язку з наявністю реального чи потенційного конфлікту інтересів. Якщо цей конфлікт інтересів в її діяльності має постійний характер і не може бути врегульований, да, шляхом усунення такої особи від виконання завдання чи обмеження доступу до інформації і перегляду повноважень. Тобто, якщо не можна зробити А, Б, В, Г, то вже от, як передостання така міра – це переведення, примусове фактично переведення. Знов-таки, ви бачите, що переведення на іншу посаду може здійснюватись лише за згодою особи, повноваженої на виконання функцій держави або прирівняння. Але треба розуміти, що якщо немає згоди, то відбувається звільнення. Тобто, це вже мова йде про так, більш таке... у чистому вигляді дисциплінарну відповідальність у разі наявності конфлікту інтересів. Ну і остання міра, яка може бути застосована до посадової особи при конфлікті інтересів, це звільнення. Звільнення, ви бачите, це частина 2 статті 34 закону про запобігання корупції. Звільнення особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, або прирівняної до неї особи займаної посади у зв'язку з наявністю конфлікту інтересів, здійснюється в разі, якщо реальний чи потенційний конфлікт в її діяльності має постійний характер і не може бути врегульований в інший спосіб, в тому числі через відсутність її згоди на переведення або на позбавлення приватного інтересу. Тобто ти обираєш, або ти працюєш, переводишся там і так далі. Якщо ти не хочеш переводитись і немає інших варіантів, а є конфлікт інтересів і він не вирішується, то таку посадову особу звільняють. Ще одна прояв дисциплінарної відповідальності, частина 2 статті 65. Особа, яка вчинила корупційне правопорушення або правопорушення пов'язане з корупцією, однак судом не застосовано до неї покарання або не накладено на неї стягнення у виді позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю, пов'язаною з виконанням функцій держави чи місцевого самоврядування, підлягає притягненню до дисциплінарної відповідальності у встановленому законом порядку. Іншими словами, да, якщо суд не вирішив це питання, то після все одно, коли мене притягли до відповідальності за кодексом про адмінправопорушення, а тим паче за кримінальним кодексом, зрозуміло, що така особа може бути звільнена все одно на підставі там, загального порядку, відповідно до кодексу закону про адмінправопорушення, про працю, і на підставі частини 2 статті 65. Або їй буде виноситись догана, сувора догана, або її звільняють. І це закон про запобігання корупції прямо передбачив. Тобто, якщо це не вирішено і лишилось поза увагою судової інстанції, це все одно мусить бути вирішено, тому що я звертаю вашу увагу, що норма носить імперативний характер, підлягає притягненню до дисциплінарної відповідальності. Жінка з мамою працювали, питання, на одному місці роботи, і цю жінку призначають гендиректором, які повинні бути її дії щодо своєї мами та доньки. Пане Вікторе, тут не вистачає деталей. Це яке підприємство? Раз. Чи є там пряме підпорядкування між всіма цими співробітниками? Два. Тому що навіть в одній великій, ну, скажімо так, ну, от ХДТРК Поділля Центр. Це якраз мова йде про конфлікт інтересів. Якщо в прямому підпорядкуванні будуть знаходитись не працівники, то зрозуміло, що мусить бути, тобто мусять прибрати від прямого підпорядкування, або зрозуміло, що такі підлеглі мають звільнятися або переводитись на іншу роботу. Ну, або гендиректор має звільнятися, ну, але я не думаю, що це буде зроблено. Ну, там треба подивитись, все одно, дослідити більш детально цю тему, але тут є ознаки саме наявності конфлікту інтересів і необхідності. От з квітня цей закон почне працювати, ці норми почнуть працювати з 26 квітня, і, відповідно, після того можна буде перевіряти на дотримання всіх цих норм от такі випадки.
Там же ж ви бачили, що норму щодо конфлікту інтересів побудовано таким чином, що не обов'язково там пряме підпорядкування. Просто при наявності прямого підпорядкування, це, по-перше, можуть бути прямі заборони, які є в законі про запобігання корупції, тому що, ну, якщо б мова йшла про держслужбу або службу в органах місцевого самоврядування, то це прямо заборонено. В умовах ДТРК це може свідчити про порушення вимог щодо неопередженості і об'єктивності, да, під час роботи. Тому що пряме підпорядкування говорить, що да, я маю безпосередній вплив на мою доньку, відповідно, ну, це однозначно фактично говорить про те, що, ну, не можна говорити про об'єктивність і неопередженість. Тобто, ну, можна подивитись на цю ситуацію. Визнав рішення гендиректора, а визнали винним в чому? Ні, ну, незалежна думка, я ж кажу, що це, ну, не зовсім нормальна ситуація, тим паче, що це там або державне, або комунальне підприємство, цих обласні телерадіокомпанії. Ну, бачите, конфлікт інтересів. Тому що, ну, я думаю, що там були саме ці стосунки підпорядкування все одно. Можливо, не прямого, але посередкованого, але, ну, це конфлікт інтересів, так. Але ви бачите, що цей новий закон про запобігання корупції, він розширює такі певні можливості, створює цивілізовані можливості для тих, хто хоче, звісно, вирішувати проблеми конфлікту інтересів. Будь ласка, усунення, будь ласка, зменшення повноважень, будь ласка, переведення. І тільки якщо ці всі речі не спрацьовують, то, звісно, що треба звільнятися, щоб не було конфлікту інтересів, бо інакше будуть притягати до, як мінімум, адміністративної відповідальності. Частина 4 статті 65. Обмеження щодо заборони особі, звільненій з посади у зв'язку з притягненням до відповідальності за корупційне правопорушення, займатися діяльністю, пов'язаною з виконанням функцій держави, або такою, що прирівнюється до цієї діяльності, встановлюється виключно за вмотивованим рішенням суду, якщо інше не передбачено законом. Обмеження щодо заборони особі, звільненій з посади у зв'язку з притягненням до відповідальності, займатися діяльністю. Тут мова йде про що в цій нормі? Мова йде про те, що, дивитись, якщо разом дивитись частину 2 статті 65 і от частину 4 65, тобто, якщо відбулася якийсь судовий розгляд, мене притягнули до відповідальності адміністративної, да? Мене оштрафували. Після цього, на підставі частини 2 статті 65, да? Що має бути дисциплінарна відповідальність, мене звільняють, але в рішенні суду або в вироку, тобто в постанові в справі про адмінправопорушення, або у вироці в кримінальній справі, немає формулювання, що мене обмежено в праві займати або певні посади або займатися певною діяльністю, певний строк, мене звільняють, але фактично я не маю заборони влаштуватись на іншу службу або на іншу аналогічну посаду і займатися аналогічною діяльністю в якійсь іншій структурі. Отут мова йде про це. Тому що це може відбуватися, ви бачите, тільки з рішенням суду. Обмеження щодо права займати посади і обмеження права займатися певною діяльністю. Це тільки за рішенням суду. Таким чином структура є. Тобто звільнити можуть, але якщо заборонити на певний срок займати таку аналогічну посаду або займатися певною діяльністю, то це тільки якщо прописали в рішенні суду. Особа, якій повідомлено про підозру вчинення нею злочину в сфері службової діяльності, підлягає відстороненню від виконання повноважень на посаді в порядку, визначеному законом. Знов таки, крім всього іншого, якщо це вже ми відійшли від конфлікту інтересів, ми говоримо про інші способи впливу, да, на посадову особу, яка навіть підозрюється. Тобто, якщо вручено повідомлення про підозру, то в тому числі можливе відсторонення від виконання повноважень. Особа, щодо якої складено протокол про адміністративне правопорушення, складено протокол, але він ще не розглянуто, його ще не розглянуто, може бути так само відсторонений від виконання службових повноважень за рішенням керівника органу, установи, підприємства, організації, в якому вона працює до закінчення розгляду справи судом. Тобто з моменту складення протоколу, тобто мова тут якраз йде про адміністративне правопорушення і про злочини. І от якщо злочини, досудове розслідування, підозру вручили, можуть відсторонити. Якщо адміністративна справа, справа про адмінправопорушення, протокол склали, за рішенням керівника можуть відсторонити до закінчення розгляду справи в суді.
Ну і про цю норму я казав, це вже закон про Національне антикорупційне бюро, це частина 4 статті 6, пункт 8 і 9, які можуть бути застосовані дисциплінарні заходи до директора Нацбюро. Якщо невідповідність обмеження щодо сумісництва, да, або невчасне подання декларації особи уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, є підставами для звільнення директора Національного бюро. Цивільна відповідальність, буквально два слова скажу, її прописано в законі про запобігання корупції, це стаття 66, 68 і 69. Фактично вони говорять про те, що будь-які юридичні або фізичні особи, які постраждали внаслідок корупційних дій, мають право на відшкодування такої шкоди. Це абсолютно нормально і зрозуміло. Відшкодування здійснюється в порядку, передбаченому законом. Це залежить від того, хто заподіяв шкоду і як саме їй було заподіяно, тому що якщо це правоохоронні органи там, і інші структури, є окремий закон про порядок відшкодування такої шкоди, в тому числі моральної. А якщо інші випадки, то це загальний порядок і це цивільний кодекс. Нюанс в чому тут було також прописано в законі про запобігання корупції? В тому, що стягується ця шкода, яка була заподіяна корупційними злочинами або правопорушеннями, з державного цього органу або органу місцевого самоврядування, а потім цей орган або орган місцевого самоврядування, державний орган, в порядку регресу стягують з цієї посадової особи, яка безпосередньо своїми діями або бездіяльністю заподіяла таку шкоду фізичним або юридичним особам. Ну, тобто така схема абсолютно нормальна і адекватна. Чому там з бюджету мається виключно з бюджету відшкодовувати і потім не повертати ці гроші з того, хто дійсно цей злочин вчинив або вчинив адміністративне правопорушення. Ну і на сам кінець я вам покажу, що таке спеціальна конфіскація. Це, знов таки, як я казав, це з'явилось в кінці минулого року. Це таке ноу-хау. Такий термін, щоб ви розуміли, коли ви його чуєте, він є як в кодексі про адмінправопорушення, так і в кримінальному кодексі, це визначення спеціальна конфіскація. Це дві статті, 96.1, 96.2 кримінального кодексу. Що таке спеціальна конфіскація? Це примусове, безоплатне вилучення за рішенням суду у власність держави, грошей, цінностей та іншого майна у випадках, визначених цим кодексом, за умови вчинення злочину передбаченого. Ну і ці от окремі склади злочинів, коли ця спеціальна конфіскація застосовується. Або коли вчиняється суспільне небезпечне діяння, що підпадає під ознаки діяння, передбаченого зазначеними статтями. Ну і 96.2 можете, якщо вам буде цікаво, відкрити, подивитись, але я скажу в двох словах, що фактично спеціальна конфіскація, в чому її особливість? Що вона дозволяє от якраз відслідковувати гроші, майно, активи, навіть в тому числі за кордоном, і вона дозволяє слідчим прораховувати, ну тобто, да, могли вкрасти або іншим чином заволодіти протиправним, заволодіти грошима. Потім за ці гроші було придбано акції, потім акції було продано, і знов таки за ці кошти купили нерухомість, землю або будинки, або інше майно. І відповідно, оця спеціальна конфіскація говорить, що всі ці трансформації підлягають, тобто вилучати можна за цією процедурою не виключно ці гроші, які вже пішли, да, і 4 рази їх було трансформовано. А саме за спеціальну конфіскацію буде накладено арешт і стягнуто в дохід держави от те майно нерухоме, яке було придбано через 5 руки, через 4 там, процедури і так далі. Тобто фактично вона дозволяє робити такий моніторинг цих перетворень і спроб заховати кінці воду і заховати ці гроші. Да? Тому що вкрали гроші, через 3-4 юридичні особи переводили на офшори і там це вклали потім в якусь нерухомість. От якщо слідчі будуть мати змогу довести і витягти цю цепочку, увесь цей ланцюг, то тоді буде конфісковуватись за спеціальну конфіскацію саме це майно. От в цьому полягає сенс і суть цієї спеціальної конфіскації в примусовому безоплатному вилученні саме таких видів майна, грошей там, або інших активів. І на цьому презентація закінчилась наша. Ми говорили про відповідальність. Я сподіваюся, що в принципі було зрозуміло. Якщо щось було незрозуміло, то можете задавати питання і в онлайні, і в офлайні на наш мейл, як то кажуть. Ми завжди відкриті до діалогу і допомагаємо журналістам в їх професійних
тобто в питаннях, пов'язаних з їх професійною діяльністю. Якщо у вас зараз є питання, будь ласка, задавайте. У нас є буквально 10 хвилин, щоб вирішити ті питання, які у вас могли з'явитись з приводу нашого сьогоднішнього спілкування, його вебінару. Поки ви, можливо, формулюєте ваше питання, я знов-таки скажу, що Інститут розвитку регіональної преси надає весь спектр юридичних послуг, пов'язаних з вашою професійною діяльністю, від усних і письмових консультацій до допублікаційних експертиз і захисту ваших інтересів в судах. У нас така можливість теж є через мережу наших, в тому числі регіональних партнерів. Тому, якщо у вас якісь проблеми, питання і інші, якась зацікавленість, то звертайтесь. Ссылку записю, да, по всі хто зареєструвались і брали участь в вебінарі, я точно знаю, що приходить потім повідомлення, що з'явився вебінар в архіві. Разом, ну, тобто ви можете в архівах переглянути і наші всі попередні вебінари. Це запис виступу доповідача, тренера і презентація так само. Ну, зараз з'явились ще координати наших юристів всіх, які працюють в київському офісі. Мобільні телефони, мейл там теж, здається, є. Або мейл зараз Анна покаже. От зараз можете, до речі, завантажити презентацію, у нас з'явилась. Тому, будь ласка, якщо виникатимуть питання, звертайтесь. Якщо інших питань немає, то я вам дякую за участь, що ви витримали цю годину 40 хвилин. І на сам кінець ще раз хочу сказати, що наступний вебінар, який присвячений нашому новому законодавству, буде 24 березня у вівторок, і Людмила Опришко буде говорити про закон про запобігання корупції. Він теж цікавий, непростий, і я вам раджу теж послухати про нього, тому що він багато новел містить, і в тому числі в частині доступу до публічної інформації і гарантії відкритості певних категорій інформації. Я вам теж дякую. До нових зустрічей.